раскритиковали проведение реформ и во фракции «Батьковщина». По словам лидера политсилы Юлии Тимошенко, предложенная реформа системы здравоохранения является геноцидом украинской нации и может привести к существенному уменьшению населения Украины. Также не будут голосовать во фракции и за пенсионную реформу. По словам Тимошенко, она также далека от совершенства. Вони збираються зараз проводити реформу медичну, яка, на наш погляд, забере мінімум 60% людей в Україні взагалі право лікуватися. Ми будемо дуже радикально проти цього виступати. Вони хочуть також притягнути через такі кулуарні домовленості пенсійну реформу, яка позбавить всіх майбутніх пенсіонерів права нормально вийти на пенсію. Це буде вимога 35 років безперервного стажу і скорочення коефіцієнту нарахування пенсії.